На ровері до перемоги львівськими вулицями проїхалася хвиля велолюбів, які приєдналися до нового івенту «Львівська сотка осінь». Марафон проводили вперше, та незважаючи на це, в заїзді взяли участь понад 400 прихильників активного відпочинку. Хто ж виборов перемогу, дивіться далі в сюжеті. Шолом, ровер і заряд енергії. Саме такий арсенал захопили з собою учасники веломарафону «Львівська сотка», який вперше стартував у золоту пору року. Усе, що треба для заїзду, це мати двоколісного і попередньо зареєструватися. Тож охочих випробувати свої сили на 100-кілометровій дистанції виявилось чимало. У нас зареєструвалося попередньо 330 людей і ще багато дореєструвалося тут на місці. Тобто, я думаю, що десь до 400 людей стартують. Серед учасників заїзду і киянка Наталя. Велоспортом займається непрофесійно, та досвіду подолання великих дистанцій на ровері їй не бракує. Влітку я їздила різні дистанції просто сама, які також там 100-200 кілометрів. У вересні я їздила ліфт, також який організовував Львів Байсикл Клаб, це дистанція на 200 кілометрів. Приїхали на львівську сотку поціновувачі активного відпочинку не лише з різних куточків України, а й світу. Це дуже добре, всі люди дружелюбні, це класно. Найпрудкіших учасників змагання в 11 номінаціях нагородили цінними призами. В п'ятірку лідерів потрапив і Борис. Зізнається, запорука його успіху – це постійні тренування. Тренуйтеся частіше, якомога частіше, і все. Вчасно відпочивайте від тренувань, і вчасно тренуйтесь просто, та і все. Львівська сотка «Осінь» фактично закриває велосезон, тому прихильники поїздок на двоколісному мають гарну змогу підготуватись до нових заїздів вже у наступному році. Давид Берішвілі, Тетяна Лебідь, Григорій Сюськін. Правда тут.